Пані Ірина – одна із багатьох, хто прийшов до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Жінка в руках тримає прапор з уривками вірша Тараса Шевченка. Ми знаємо, що на Майдані Сергій Негоян повторив ці слова. От, на жаль, він перший, хто загинув на Майдані. От, і сьогодні День Гідності, День Свободи, ми згадуємо наших героїв, тому ми прийшли сюди. Багато людей прийшли із квітами, аби віддати шану тим, хто змінив Україну та українців. Треба вшанувати їхню пам'ять. Це ми робимо не перший рік, а вже на протязі, скажімо так, 5 років. Так що сумуємо. 6 років тому молодь сказала «ні» різкій зміні курсу України. І з цього дня розпочалися зміни. Цей день, який поставив початок українською молоддю на шлях до Євросоюзу, шлях до революції, яка рухає країну вперед. Окрім громадськості, покласти квіти до пам'ятника прийшли керівники області та міста. Далі треба жити, працювати і будувати справжню, сильну українську державу, де людина буде гідною, де людина буде вільною, де держава буде сильною. Максим Посполіта, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.